У Львові рядові та сержанти отримали офіцерське звання. Вони пройшли тримісячне навчання за програмою НАТО. Більшість не служили в армії, але відзначилися під час бойових дій на Донбасі. І тепер уже офіцерами повернуться у зону АТО. На прапор! Струнко! Ранкове шикування в Академії сухопутних військ. Після 3 місяців інтенсивного навчання 70 курсантам вручають посвідчення офіцера. Більшість з них раніше воювали в зоні АТО. Однак і вони визнають, курси були справжнім випробуванням. Їх проводили за стандартами НАТО. До навчання взяли лише бійців, які відзначилися на службі та з вищою освітою. Практично було, і тактика була, і поля, і окопи, там інженерні споруди. І інженерна підготовка, встановлення мінозагородження, зняття мін, ну, багато чого. Медицина в основному практично. Наймолодшому офіцеру 26, найстаршому 56. Брати Сергій та Віктор Білокулі – пенсіонери. Коли почалася війна на Сході, разом пішли добровольцями на фронт. Обох і скерували на навчання. Діти виросли, внуки виростають. А що сидіть? Патріоти, комусь треба захищати Україну. Тут багато таких, як ми. Серед перших випускників – 7 жінок. Я вважаю, що це дуже достойно бути офіцером. Тим паче наразі в такі часи, коли йде АТО, коли йде війна. І я вважаю, що Збройним силам необхідні такі люди, і молоді, енергійні, і жваві, які можуть підтримувати наше військо і можуть дати достойну відсіч. Поки що військовий комісаріат міста Києва. А далі буде видовище. Сьогодні випускники, тепер уже офіцери, відправилися кожен у свою військову частину, щоб очолити певний підрозділ. Та частина з них приймала участь в АТО, і тут на цих курсах за 3 місяці їм дали основи саме тих командирських навичок, саме тих командирських знань, які необхідні для керівництва людьми. Вони отримали велику практику, тому що вони майже весь час пробули на полігоні. Складності не було, тому що люди дуже підготовлені. Знаєте, маючи вищу освіту, це вже великий плюс для людини орієнтуватися в всіх тих питаннях, включаючи навіть і питання професійної бойової підготовки. Наступний випуск офіцерів буде за місяць. Такі курси працюватимуть постійно. І щоразу випускатимуть приблизно 70 офіцерів зі званням молодший лейтенант. В академії кажуть, більшість з них повернуться у зону АТО. Ганна Шульгіна, Ірина Куненець, Анатолій Киричук. Новини на Першому.